бачиш, он матуся йде. Дітей з цього, як і з решти дитячих садків Старокостянтинова, батьки забирають у півдні, каже вихователька ясельної групи Галина Сокірченко. За її словами, це пов'язано з повітряними тривогами. І в такому режимі заклад працює вже рік. Звичайно, ми за те, щоб садочок працював повний робочий день, але щоб це було безпечно, щоб ми знали, що дітки в безпеці і дорослі в безпеці. Мати дошкільниці Катерина Мишалова каже, її та ще 89 батьків дітей цього закладу такий графік роботи не влаштовує. Я не можу працевлаштувати. Тому що садочок працює лише 4 години. Діти сидять 4 години без сніданку, є лише перекус, за який платять батьки. Під час повітряної тривоги мені потрібно бігти за дитиною в садок і забирати її. Вихователька каже, забирати дітей під час повітряних тривог вирішили самі батьки. Батьки самі між собою домовилися, що їм краще забрати дітей, і дітей просто забирали. У цьому дитячому садку немає власного укриття. Тому управління освіти заключило договір із сусіднім навчальним закладом, аби дітей під час повітряної тривоги могли водити туди. Це підвал цього дитячого закладу. В ньому хотіли обладнати укриття та над всією його площею на висоті 1,5 метри труби теплопостачання. Комісія, яка перевіряла готовність сховищ, використовувати укриття не дозволила, каже начальник управління освіти Старокостянтинівської міської ради Анатолій Пасічник. Тому ми були змушені шукати поруч ті місця, де є укриття, і заключати договір. Цей садочок заключив договір, поряд знаходиться наша гімназія. В укриття в орендованому в сусідній гімназії тренажерному клубі «Антей» дітей водили, коли їх не встигали забирати батьки, каже інструкторка з фізкультури дитячого садка Тетяна. Ми сюди заходили, але там було дуже мало місця, і нам потрібно було з собою ще принести лавочки, бо нам з дітьми прийшлось стояти. Анатолій Пасічник розповідає, з 1 вересня діти й дорослі з садка ходитимуть в інше укриття – через дорогу, в підвалі житлового будинку. Разом з освітянами туди заходять і батьки. Вони вже тут полякаються. Там вода, десь неприємний запах, і там страшні павуки. Та, ну, страшно. Укриття до початку навчального року мають облаштувати, каже заступниця начальника управління освіти Валентина Янзюк. Побілити за допомогою комунального підприємства Старокостянтинівська ЖЕК. Придбано 2 біотуалети, вогнегасники, медичні аптеки. Якщо тут гарно все пофарбують, облагородять його, і не тільки ці кімнати, а і ті, де вхід, де заводити дитину. Звісно, буду приводити. В це укриття помістяться всі, каже Валентина Янзюк. По даному садочку 90 батьків виявили бажання розпочати 1 вересня з повним робочим днем. По мережі було близько 240 дітей. За словами Анатолія Пасічника, освітяни сподіваються, що цього року комісія дозволить використовувати укриття. Розраховуємо, що вже з 1 вересня наші садочки будуть працювати повноцінний робочий день з харчуванням. Ми зрозуміємо батьків, ми розуміємо їхнє занепокоєння. Та ведуть нас в укриття, в яке ходять діти й дорослі іншого дитячого садка. Воно також в підвалі житлового будинку, мешканці якого потіснилися, надали садку 2 кімнати та згодом передумали, каже старший під'їзду Валерій Григорович. За його словами, мешканці почали вимагати, аби дітям віддали порожній підвал іншого під'їзду. Після того масованого обстрілу, коли було, люди тіснилися, не було де сісти. Дуже, дуже багато людей. Директорка закладу дошкільної освіти Лариса Нижник каже, місцевому підприємству ЖЕК доручили зробити в порожньому підвалі ремонт. Сказали, що до кінця місяця ми вже це зробимо. Батьків рішення обладнати укриття до 1 вересня та перевести дошкільні заклади на повний робочий день влаштовує, каже Катерина Мишалова. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.